Цими вихідними на Буковині трапилось дві аварії. У селі Нелипівці 16-річний житель села Росошани не впорався з керуванням мотоцикла та збив 13-річного велосипедиста. В результаті зіткнення неповнолітній велосипедист травмувався. Його госпіталізували. Ще одна аварія трапилась у селі Динівці. Там 47-річний житель села Черлена на мотоциклі врізався в електроопору. Чоловіка з травмами доправили до лікарні.